Любі мої, всім привіт. Сьогодні потрібно було мені швиденько змотатися в Чернівці, і назад я вже теж повертаюся. Мав деякі невідкладні справи, тому не виходив в ефір. Друзі мої любі, сьогодні моя дружина Ксюшка розігрує 6 тисяч гривень. По 2 тисячі гривень на кожного переможця. Просто за підписочку на її друзів. І все. Все дуже просто. Все дуже чесно, як завжди. І зразу пересилає вам на карточку ці кошти. Тому приймайте участь, підписуйтеся на її друзів.